Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Сьогодні у нас 31 січня 2024 року. І я разом з вами зараз буду дивитись на ціни в сільпо, на овочі та фрукти. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше. Помело 78,99 за 1 кілограм. Сразу хочу сказати, ціни я називаю за 1 кілограм. Апельсин 48,99. Апельсин кара-кара 69 гривень 99 копійок за кілограм. Як бачите, дуже симпатичні мандарини. Мандарин муркот 59 гривень 99 копійок. Лимон зараз йде зі знижкою. Стара ціна 54 гривні 99 копійок. Нова 39,99. Імбир 229 гривень за кілограм. Гранат 91 гривня 99 копійок. Ківі ваговий 109 гривень. Банан 64 гривні 99 копійок. Ну, це у нас дублюється ціна на лимон. Апельсин Іспанія також зараз йде зі знижкою. Ціна за 1 кілограм 89 гривень 99 копійок. Грейпфрут 48,99. Груша листопадова 46 гривень 99 копійок. Яблуко гала 18,59. Як бачите, дуже хорошої якості сьогодні овочі та фрукти. Яблуко Айдарет 23 гривні 99 копійок за кілограм. Яблуко Ред Принц 24,99. Яблука повна чаша червоні 34 гривні 99 копійок за 2 кілограми. Яблуко Закарпаття 29,99 за 4 штуки. Яблуко Хані Крісп 29,99. Яблуко Айдаре 23 гривні 99 копійок за кілограм. Яблуко Фуджі також зараз йде зі знижкою. Ціна 22 гривні 99 копійок за кілограм. Яблуко Голден. Також, як бачите, знижка 17 гривень 99 копійок. Груша 79,99. Часник 139 гривень за кілограм. Цибуля Марс відбірна 54 гривні 99 копійок.
Цибуля рібчата жовта, 14,99 за кілограм. Картопля овочиста мита для смаження та запікання, 99 гривень за 2,5 кілограми. Морква мита, також на неї знижка, 23 гривні 90 копійок за кілограм. Буряк, 16,89. Картопля рожева, 32 гривні 99 копійок за кілограм. Картопля також, як бачите, дуже хорошої якості в сільпо. Картопля біла, 22 гривні 89 копійок. Картопля біла, 22 гривні 89 копійок. Картопля гранада для смаження, 31 гривня 99 копійок. Картопля біла мита, 36 гривень 99 копійок. Морква, 12,89. Морква чудова, 37,39 за кілограм. Батат, 109 гривень за кілограм. Цибуля біла, 149 гривень за кілограм. Капуста червона, 45,99. Томат коктейльний, 123 гривні за кілограм. Авокадо Ready to Eat, 94 гривні 99 копійок за 2 штучки. Авокадо Хас спілий, 38,99 за 1 штуку. Томат рожевий, 169 гривень. Огірок гладкий український, також зараз на нього знижка, ціна 109 гривень за кілограм. Перець солодкий капі, 159 за кілограм. Томат, 89,99. Перець червоний, 139 гривень за кілограм. Капуста пекінська, 23 гривні 99 копійок. Капуста білоголова, 13,99 за кілограм. Селера стебло, 14,90, але це за 100 грам. Цибуля порей, 14,90 за 100 грам. Салат «Зелена країна», листовий свіжий, 59,99 за 1 штуку. Цибуля «Зелена пучок», 70 гривень 39,99. Мікс «Зелені кріп петрушка», 60 грам 26 гривень 49 копійок. Вітамінний пучок, 41 гривня 79 копійок. Кінза пучок, 49,99 за пучок. Кріп пучок, 70 грам, 30,89. Гриби печериці, 12 гривень за 100 грам. Ківі у кошику, 89 гривень 99 копійок за один кошик. Виноград Молдова,
94 гривні 99 копійок за кілограм. Кокос 27,99 за одну штуку. Ківі Голд в кошику 57 гривень 99 копійок, як бачили, на нього знижка. Манго 54,99 за одну штуку. Лайм 149 гривень за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюся, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше.